інструмент трембіта, він найдовший у світі. Він виготовляється з смереки громовиці, тобто до смереку б'є блискавка. Смереку зрізають, вирізають такі дві пластинки завдовжки 3 метри 5 сантиметрів. Ось є такий гуцульський інструмент шкібля, вистругують таку акуратну дірочку. Ось, склеють ті два золотки докупи, тобто ревчики, бачите, акуратну дірочку там виробляють. Облуплюють березову кору кидають у каструлю, проварюють, там виходить березовий клей. Акуратно змазують, ну і кора вже така робиться більш еластична, обвивають і ось така, виходить, ось така трембіта.